Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман, і сьогодні ми поговоримо про ОСББ. Що нового та що цікавого існує в ОСББ та чим ОСББ відрізняються від ЖЕКів? Нам розповість спеціаліст Владислав Макарець. Доброго дня! Доброго дня! Перш за все хотілося сказати, що об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, скорочено ОСББ, російською ОСМД, це інструмент, який дозволяє самостійно приймати рішення по будинку. Тобто співвласники, коли розуміють, що вони перше, вони зможуть якісніше управляти своїм будинком, якісніше використовувати кошти і, в принципі, потихеньку розвиватися, тоді їм слід створити об'єднання. Це форма самостійного управління будинком, коли ви можете вирішувати, що вам потрібно, які ремонти робити в першу чергу, скільки ці ремонти будуть коштувати. Ви самостійно наймаєте тих працівників, якісних працівників, які можуть виконати ці роботи, і ви проконтролюєте це. Це не просто, коли ви платите гроші компанії X, а вона вже в зворотньому порядку там виконує кошти. Ви безпосередньо замовляєте послугу, вона виконується, і ви тільки тоді її якби проплачуєте. Тобто це інструмент, яким можна користуватися, а якщо ним ще ефективно користуватися і співпрацювати там з міською владою, з державними коштами, з там з міжнародною допомогою, то можна створити свій будинок як, в принципі, інвестиційний проєкт. Коли ви купляли квартиру за там якусь суму коштів, а вона на 10% виросла в ціні, і ви можете її перепродати. Тут деякі навіть з цих мотивів займаються будинком, щоб, по-перше, їм було комфортно, по-друге, щоб це не просто був там квартира-будинок, оскільки коли ви живете в квартирі, ви знаєте, що у вас є квартира, ви її там бережете, стережете, ходите через під'їзд, а насправді весь будинок – це ваша власність. І ви маєте розуміти, що окрім власника, ніхто не буде якісніше обслуговувати цей будинок, і з цих мотивів створюється ОСББ. Але ж не всі бажають долучатися до цього. Дехто, купуючи квартиру, думає, ну і хай так і буде. Як боротися з такими, не знаю, сусідами? Боротися, я думаю, не слід. Слід брати ініціативу в свої руки. Оскільки насправді об'єднання створюють там 3-4-5 людей, які приймають рішення відповідати за свої дії, а інші, якби на початку це пасивністю, можуть там погодитися, не робити. Коли вони бачать, що за ці ж самі кошти, які вони там сплачували, там знову ж таки компанії X, більш оперативніше робиться роботи. Робиться тоді, коли це треба, робиться тим, кому це треба. Тоді вони бачать, що воно щось дійсно змінюється, і тоді вони починаються включатися в роботу. Тобто самий ефективний мотиватор для об'єднання – це зробити, в першу чергу, краще для себе в будинку. А коли ви будете робити для себе, вже працювати, вам потрібні будуть ресурси для того, щоб переконати сусідів долучитися до ваших ідей, тільки з власним прикладом, гарними справами. Більше того, якщо ви не знаєте, з чого почати, там знову ж таки звертайтеся до нас, як до спеціалістів та міської ради, ми вас проведемо від точки А до інвестиційної програми на 10 мільйонів від там і держави, і в тому числі там міська рада допомагає. Тобто це все якби питання бажання і правильності кроків, а з цими кроками допомагаємо ми. Яка, наприклад, існує вигода, да, для учасників ОСББ в порівнянні, наприклад, з ЖЕКом? Ну, тобто, які існують програми, да, які допомагають? Ну, перш за все, основна вигода – це, що вони самостійно займаються будинком, а коли вони створюють об'єднання, в них є не просто там власні кошти, а також кошти там міського бюджету через різних аж 5 програм. Тобто Дніпро – це там унікальне місто, яке дозволяє отримувати кошти різними шляхами на різні цілі. Як ми їх називаємо зараз ЖЕКами, їх вже немає, є управляючі компанії, які займаються управлінням будинку. В них є
якби інвестиційні якби кошти, тобто вони управляють декількома там багатьма будинками, вони можуть з них отримувати прибуток і цей прибуток розподіляти по черзі. Тобто, якщо компанія управляє двома-трьома будинками, то у нас і склад, вона не справиться, у них не буде ресурсів для інвестиційної діяльності, оскільки вони ще й податки платять. А коли вона охоплює там 40-50 там 100 будинків, в неї є ресурси, щоб модернізувати. А знову ж таки, ми маємо розуміти, що це не всі відразу, це буде поетапно. ОСББ не чекає, коли до них дійде там черга, чи коли кошти вистачить на них. Вони самостійно або збирають власні кошти, це внески цільові, нецільові, деякі навіть практикують там квартира, яка спроможна, вона там 10 тисяч, там 5 тисяч кидає на розрахунковий рахунок, робиться ремонт, майже весь ремонт за ці кошти, і вона не платить, поки в неї ця переплата не вичерпається. Деякі залучають кошти з зараз там сортування відходів, невеликі кошти, так, там 800, там 500, 800 гривень можна на цьому заробити, але ж знову таки це кошти, там, які використовуються, от у нас є приклади, коли ставляться там вікна на технічних поверхах, а знову ж таки це економія в майбутньому для споживачів, закупаються якісь матеріали, там пісок на дитячий майданчик, ставляться там частково там чи камери, якісь спостереження додаються або оновлюються системи там, там домофонів, або ставляться там противовандальні якісь лампи, там світодіодні, тобто знову ж таки ці джерела. Інша стаття доходів – це кошти, які можна залучити ззовні. Це перша і головна вам допомога, це кошти міського бюджету про тих 5 програм. Перша, сама така актуальна програма, це програма співфінансування. Про неї знають всі, багато говорять. Вона є основною, там кожного року більше 300 учасників даної програми, більше 300 ремонтів проводиться. Але забуваю, що ще є 4 програми, де можна приймати участь. Друга програма – це так звані депутатські субвенції, коли ви працюєте з депутатами відповідного там, району, округу, які розуміють потреби безпосередньо його населення, які вони представляють, і розподіляють знову ж таки бюджетні кошти. Це не кошти депутата, це кошти з міського бюджету, а депутат лише з точки зору менеджера, який знає ситуацію безпосередньо на місцях, може їх використати. Третя програма – це програма бюджету участі. Об'єднання приймають участь в двох напрямах. Перша – роботи, які робляться всередині будинку, на засадах співфінансування також. 30% дає об'єднання, 70% – міська рада. Але більше там 90%, де приймають участь об'єднання, вони подають заяви на проекти зовні. Тобто це прибудинкова територія, майданчики, освітлення, камери відеоспостереження, знову ж таки. І вигода в тому, що перше, це повністю за кошти міської ради, оскільки це територія міста і воно з ним займається. Друге, навіть якщо б об'єднання захотіло за свої кошти це зробити, воно не може, оскільки ця земля не знаходиться в їхній власності або управлінні, і витрачати на це кошти заборонено законом. Наступна програма – програма компенсації теплих кредитів «Енергоефективна оселя». Вона адмініструється автоматично і передбачає фінансування 30% до отриманого теплого кредиту. Тобто перше завдання об'єднання – це отримати теплий кредит, використати його, отримати компенсацію з держави від 40% і автоматично там, банк подає відомість до міської ради і міська рада 30% сама повертає. Об'єднання інколи навіть не знає, що звідки в них такі гроші взялися. Тобто вони розраховували потратити там 40 тисяч, а їм лишилося там 10-15. І вони не знають, звідки це щастя, і тихенько нікому не розказують. А насправді це не щастя, це програма, яка працює, може й непомітно, але вона працює. І остання програма, яка передбачає роботи з критичною інфраструктурою в будинках, називається вона «Підтримка співвласників багатоквартирних будинків». Вона покликана на доведення до якогось такого мінімального самозадоволення, спроможності об'єднання, коли там у нас створилося в неї великі проблеми там з дахом, а це вартісні об'єкти там на там майже мільйони гривень.
там сотні тисяч роботи з аварійними там щитовими, коли проводилися якісь там навіть аварії чи перепрошую. Аварії чи там пожежі. Ну, тобто все така, такі роботи, які не можуть виконатися за власні кошти, оскільки вони вартісні або співвласники не спроможні, там в них багато кількість субсидіантів, тобто їм складно з цим зробити. Тоді міська рада повністю фінансує таку роботу. Воно проводиться абсолютно ремонт за рахунок міської ради і силами якби відповідних департаментів. Щодо попередніх програм, ці кошти використовуються самими об'єднаннями. Об'єднання адмініструє ці кошти, отримує їх на свої казначейські рахунки, само визначає підрядника і, знову ж таки, само контролює всю якість робіт. Там, де виконується через міську раду, тобто безкоштовно, на жаль, юридично неможливо надати ці кошти об'єднанню, оскільки замовником робіт є департамент, так, оскільки 100% з міського бюджету виконується. І головною умовою, і ми стараємося, щоб наші учасники, наші ОСББ правильно використовували власні кошти, ми їх вчимо поєднувати програми. Поєднати можна всі, окрім цієї безкоштовної з критичною інфраструктурою, оскільки її сама ціль в тому, щоб привести до рівня спроможності, а далі об'єднання вже починає оперувати. Тобто теплі кредити, бюджет участі, депутатський можна отримувати одночасно, якщо ви там знову ж таки приймаєте участь і перемагаєте, поєднувати на один вид робіт, розбивати на інші види робіт, ділити частину, там частина співфінансування, частина теплого кредиту, бюджет участі в дворі, депутатський ще якась частина, або отримати теплий кредит там, на 100% робіт, паралельно подати на програму співфінансування і отримати там 50% від міської ради, ще 40% від держави, і вам лишається буквально там 10% з власними коштами. Тобто правильно підійти до управління, до використання цих коштів – це ключова компетенція кожного голови правління. Але не слід забувати, що це все має бути не просто якби от голова правління, він такий гарний менеджер і він це робить самостійно. Мають проходити загальні збори. По-перше, це перестраховка для міської влади, що це не просто одноголосне рішення якоїсь людини, навіть якщо й кваліфікований. І підстраховка для того голови правління, оскільки можливо, він гарний менеджер, він розуміє, що щось потрібно. Однак проблема у всіх співвласників, вони хочуть не гарний фасад там, а в них хочуть там, ремонт криші або навпаки там. Є будинок, якому половина хоче відремонтувати кришу, а інша половина відремонтувати підвал. Якщо відповідальність візьме на себе голова правління, то він посвариться або з одною половиною, або з іншою. І наступних 2 роки їм ніхто не буде платити, бо крайній все рівно буде він. Тоді голова правління – це виконавча посада, це обрана посада – виконувати волю співвласників. І його завдання – проадмініструвати, провести загальні збори, сказати: хлопці, дівчата, у нас є такий порядок денний, у нас є такі пріоритети, перші ми робимо щитову, бо ми всі згоримо, якщо ми її не зробимо, а потім ми робимо або підвал, або кришу. Що будемо робити – вирішувати вам, а не мені. А я буду виконувати і максимально економити ваші з нами кошти. Оце правильна робота. І на питання співвласників, а коли провести, коли буде ремонт, відповідати просто: коли ви за нього заплатите. От коли заплатите, тоді він і буде. Бо це кошти, як і кожен голова правління бажано є співвласником, такі співвласники, вони, кожен з них отримує вигоду з внесків всіх. І це спільні кошти, а не одноособне управління ними. От так от. Дякую. Добре, ну а чи у всіх цих програмах можуть брати участь і ЖСК, і ОСББ, чи можливо є якісь обмеження? ЖБК можуть приймати у всіх програмах. Єдине, що є обмеження з державного фінансування, це програма теплих кредитів фонду енергоефективності. Вони, на жаль,
розглядають там ЖБК як не форму самостійного управління, а як надавача послуг, тобто управителя. По факту воно так і є. Якщо співвласники утворюють об'єднання, вони утворюють його, неважливо, ти співвласник, ти завжди будеш мати голос в цьому будинку, оскільки у вас ОСББ. ЖБК – інша справа. Там члени об'єдналися і вони себе обслуговують. Співвласники може бути навіть не членом ЖБК. Тобто є такі будинки, що є там кооператив, є там 20-30 людей, які приймають рішення, а інші всі просто сторонні спостерігачі, які не мають права голосу. Тобто потрібно або брати такий будинок і приймати всіх членів, або реорганізовуватися в об'єднання. Ну, знову ж таки, це кому як зручно і хто як звик працювати. Дякую вам дуже за те, що ви до нас завітали. Час нашого ефіру підійшов до кінця. Шановні телеглядачі, мені додати нічого. Коли фахівці говорять про свою справу, то варто до них таки прислухатися і використовувати по можливості усі, вибачте за тавтологію, можливості. Тому залишайтеся у ваших будинках спокійними, живіть в комфорті і знайте, що все в ваших руках. А я з вами не прощаюся, передаю слово своїм колегам. До побачення.